Піца – чудова страва для швидкого перекусу, несподіваних гостей, просто щоб порізноманітнити своє меню. Багато господинь бояться готувати піцу вдома і вважають за краще замовляти її доставку, аби вести всіх в піцерію. Насправді, приготування піци займає небагато часу і вимагає мінімум інгредієнтів. Сьогодні будемо готувати піцу на сирному тісті. Начинку для піци можна підібрати на свій смак, починаючи від морепродуктів, грибів, м'яса та закінчуючи шинкою або ковбасою. Почнемо з приготування сирного тіста. В глибоку миску висипаємо 300 грам сиру. В нашому випадку ми використовували сир 5% жирності. В миску вбиваємо 2 курячих яйця. Далі всипаємо по пів чайної ложки цукру і солі. Відміряємо 1 чайну ложку соди та висипаємо її до нашої миски. Слідом за содою виливаємо 4 столові ложки олії. Перемішуємо всю нашу масу до однорідного стану. Тепер прийшла черга до борошна. Нам потрібно для тіста 300 грам. Вводити його до нашого тіста потрібно поступово. Так буде простіше спочатку перемішати всі інгредієнти. Присипаємо борошном робочу поверхню. Викладаємо наше тісто і вимішуємо його руками. Готове тісто перекладаємо у пакет та відправляємо у холодильник приблизно на 30 хвилин. Прийшла черга до начинки нашої піци. На середній терці натираємо 300 грам твердого сиру. Сорт сиру вибирайте за власним смаком. Середніми шматочками нарізаємо 200 грам ковбаси. Ви також можете за власним бажанням збільшити або зменшити її кількість, або зовсім відмовитись. Помитий, очищений від насіння червоний перець нарізаємо середніми шматочками. Для більшого колориту можна ще додати зелений і жовтий перець. Дрібно нарізаємо нашу зелень. Миємо та нарізаємо напівкільцями один помідор. Беремо деко, в якому будемо випікати нашу піцу. Наливаємо олію та розподіляємо її по всій поверхні. Дістаємо наше тісто з холодильника, виймаємо з пакета та рівномірно розподіляємо по всій поверхні деко. Щоб тісто не прилипало до рук, присипаємо його трохи борошном. Першим шаром розподіляємо кетчуп по всій поверхні нашої майбутньої піци. Кількість кетчупу регулюйте за власним смаком.
Зверху викладаємо нарізану ковбасу. Сорт ковбаси ви також можете вибирати за власним бажанням. Слідом за ковбасою викладаємо нарізаний червоний перець. Для більшого колориту можна додати зелений і жовтий перець. Далі додаємо нарізані помідори. Зверху помідори викладаємо гриби. Їх можна підсмажити або запекти в духовці. Тепер робимо сіточку з майонезу. Відправляємо нашу піцу в духовку. Температуру ставимо 180 градусів. Випікаємо 25-30 хвилин. Дістаємо піцу з духовки та присипаємо її натертим твердим сиром. Також піцу посипаємо дрібно нарізаною зеленню. Знову відправляємо деко в духовку на 5-10 хвилин при температурі 180 градусів. Дістаємо піцу з духовки, даємо їй трохи часу охолонути, нарізаємо на порційні шматочки. Таке тісто для піци на основі сиру виходить смачним і ніжним, а ваші гості так і не зрозуміють, що воно сирне. Такий рецепт піци перевірений не один раз. Він подобається всій нашій родині. Це відмінний варіант ситного перекусу. Якщо сподобався рецепт такої домашньої піци, тоді став лайк, підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. А воно вийде дуже скоро.